Олег Ляшко захворів, але і не зміг сьогодні тут бути, хоча дуже хотів. Він передав вітального листа. Я з великим трепетом, з великим хвилюванням маю честь його зачитати. Молодіжне крило радикальної партії – це новий паросток міцного дерева нашої політсили, який я з однодумцями висадив лише 6 років тому. За цей час дерево хворіло, деякі гілки довелося обрізати, але це лише зміцнило саджанець і дозволило йому рости далі. Певен, українська молодь підніме нашу державу. В той час, як нинішня влада залучає до керівництва коришів-варягів, які розвалюють країну зсередини, я збираю найкращу молодь з вузів, із базарів, з студентських організацій, із добровольчих батальйонів і веду їх до влади. Бо лише українці повинні керувати Україною. Саме тому ми відстоюємо політику економічного націоналізму, яка дозволить відродити виробництво, промисловість, створити робочі місця, в тому числі на селі, дати українцям роботу і зарплату, дати їм впевненість в завтрашньому дні. Наш законопроект «Купуй українське, плати українцям» – це фундамент цієї політики, яку ми розпочали, а ви маєте продовжити. Ми хочемо, щоб молодь була освіченою і здоровою. І саме тому, навіть в часи війни, ми не дозволяємо скоротити видатки на сфери освіти, культури, спорту, молодіжної політики. Тільки молодь здатна змінити нашу країну, так як зробила це взимку 2013-2014 років. Молодь, яка не зіпсована посадами при державній кормушці. Молодь, яка сповнена віри, мрій та ідей. Молодь, яка не шукає кращої долі за океаном, а залишається тут. Не заради чогось, а попри все. І мені надзвичайно приємно, що ця молодь в моїй команді. При кожній зустрічі я бачу, що ви є гідними провідниками ідеології, яка розпочалася за Франка і продовжується за Ляшка. Але я вчуся у вас. Певен, разом ми створимо нову, сильну, багату державу. Лідер радикальної партії Олег Ляшко. Колись, це є в Євангелії від Матвія, Ісус Христос учив, що не наливають нове вино у старі бурдюки. Тому що проб'є бурдюки, розтечеться семе і знищить все. Так метафорично про старі міхи і нове вино Ісус Христос відповідав на закиди фарисеїв про те, що його учні не дотримуються посту. Про те, що його учні не хочуть слідувати тій системі цінності фарисейській, антилюдській, яка була тоді. І так само, мабуть, молодь у нас сьогодні, ми не хочемо, щоб молодь в нашій команді слідувала тим фарисейським цінностям, які сповідують політичні еліти останні 27 років, які розграбовували країну, які були ідеологічно безбарвні, які перевзувалися, грубо кажучи, з команди в команду, ставали тушками і вважали це нормальним явищем, які не мали хребтової сильної позиції, важкі історичні для нації державі моменти. Ми хочемо і воліємо того, щоб та молодь, яка прийшла в нашу команду, була нашою гордістю. Щоб нам дихали в спину, а при нагоді давали копняками, коли ми робимо щось не так. Навіть лідер, шановні хлопці і дівчата, вам написав, що і він у вас вчиться. Хтось з мудрих казав, що якщо ти хочеш сучасним, спілкуйся більше з молоддю. Цілком очевидно, що тільки молоді люди здатні по-справжньому змінити цю країну. І ми чули ці приклади. І Дмитро Лінько говорив дуже гаруче про соціальний ліфт. Коли до Олега Ляшка підійшли в Раді 3 роки тому, тільки-тільки з'явилася фракція, спитали, а от у вас фракції такі, є чимало молодих людей, там далі в списку, а чого так? А він їм відповів, вибачте, а кого я маю брати в список? Кого я маю просувати? Дідів-бабів по 80 років при всій повазі до їх сивого чола? Ні. У нас 27 років була система, заскнівала просто. Да? Ми взяли найгірше від радянської системи. Бог нам дав незалежність, але через ці квазі-еліти ми ними не скористалися до кінця. І дуже боляче це відчули, коли прийшла війна. Тому що та система, та розруха в економіці, та несправедливість в соціальній сфері, та незахищеність державою української культури, вона знищує державу не менше, ніж ворог зовнішній. І ми це чітко розуміємо. І змінити це можливо тільки ротацією еліт. Тільки тим, щоб до влади приходила молодь. Освічена, розумна молодь, яка буде вірити в свою країну, не шукати кращої долі десь, а піднімати свою країну тут. Молодь дії, а не пустих слів. Зараз є... Я спостерігаю немало
таких достатньо пасіонарних, достатньо сильних духом молодих людей, які думають, що от прийду я на якусь акцію, балаклаві поб'ю мента і буду цим крут. Пройшли ці часи. Зараз реальні дії – це зробити свою державу сильнішою. Я дуже горжуся тими маленькими перемогами, якими зовсім невеличка, 20 людей, це 5% парламенту, фракція змогла досягти під час прийняття ключового моменту парламентаризму, прийняття державного бюджету, але ми змогли зробити дуже багато. Будучи маленькою фракцією, будучи в опозиції, чому? Бо в нас є лідер, бо в нас є команда, в нас є єдиний дух, в нас є бажання і є політична воля змінити свою країну. Саме зусиллями Радикальної партії був прийнятий за основу, на мою думку, один з ключових законопроєктів за всю історію всіх скликань українського парламенту. Законопроєкт «Купуй українське, плати українцям», який є аналогом аналогічного законопроєкту в США «Купуй американське». Це прискорювач економічного зростання через імпортозаміщення під час держзакупівель. Це мораторій на експорт лісокругляка. Це наша заслуга, в тому числі автор там Альона Кошелєва, наймолодший депутат Верховної Ради. Вона, на жаль, теж захворіла. Ну, ви бачите, що відбувається, гуляють віруси. І, на жаль, не всі тут присутні, хто хотів би. Ми захищаємо свою країну, свою промисловість. Ми абсолютно чітко стоїмо на засадах економічного націоналізму, на засадах захисту своєї економіки. Подивіться, як ліберали і лівацькі шавки кинулися на ключового автора цих законопроєктів Віктора Галасюка. Тому що вони хочуть, щоб ними керувала прибиральниця з американського посольства, чи брюссельського, чи московського, байдуже. Це люди з рабською ментальністю. А ми хочемо, щоб українці самі були господарями на своїй землі. Світ змінюється. Який тиск не чинила влада, подивіться, фракція БПП майже одноголосно не голосувала нашу правку на захист електромобілів. Тому що Порошенка Богдан, тому що Васад ЗАЗ, але світ міняється. І ми маємо бути сучасними, бути прогресивними в гарному значенні слова, захищати і бути конкурентно спроможними. Саме ми встановили стимулюючий режим для нового газовидобутку за ставками 6-12% замість стандартних 14-28%. Це дасть можливість видобувати в Україні більше газу. Україна, вдумайтесь на секунду, Україна одна з найбільших в світі держав за покладами природнього газу. А що в нас відбувається понад 20 років? Ми в газовому ярмі від Москви. Ми свій газ не видобуваємо, фактично, в дуже маленьких масштабах. Галузь запущена, через це Москва нам викручувала руки, через це Москва знищувала українську економіку, через це Москва через газові угоди Тимошенко-Путіна зробила найбільший удар в 2009 року, заставивши підписати ці угоди. Чому так відбувається, такий абсурд? Та тому, що про те, що я говорив раніше, 27 років державою керували ті, кому Україна не потрібна. А ми будуємо справжню партію. Ми будуємо команду, перш за все, якраз на основі молоді. І я радий, що на першому з'їзді вас тут так багато. Ви маєте разом з нами замінити тих, хто країну вів до розрухи і соціального хаосу. Ми дуже гордимося вами, ми у вас віримо. Ми запустимо десь з лютого місяця надзвичайно цікавий проєкт, який я готував тривалий час. Це партійна школа повноцінна, де чим краще, чим ефективніше буде працювати людина з молодіжного крила, тим більше буде можливостей здобути якісь практичні заняття абсолютно різних сферах політичних. Ми вас віримо. Ми віримо, що ви наступна еліта України. Слава Україні!